І ще один лайфхак, порада. От ви, припустимо, найняли експерта, він оглянув автомобіль, особливо в сьогоднішніх умовах. От знову ж таки дуже часто стикаєшся. І в нього не забрали ці матеріали, там акт огляду і комплект фотографій. Тобто його треба тримати у собі. Далі, ніби процес пішов, ми виходимо на судову експертизу, а експерта цього нема. Тобто звертаєшся, дай матеріали, а він виїхав десь за кордоном, тобто загубив там. Є такі історії, що частина експертів в Збройних силах на сьогоднішній день, тому все це треба враховувати.